Учасники змагань шикуються у парку Топільче. У кожній команді по 10 осіб. Сьогодні ми проводимо воєнізовану естафету, яка присвячена Дню захисника України, а також 77-й річниці створення Української повстанської армії, День Покрова Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Пояснює правила головний суддя змагань Валерій Боднар. Далі учасники діляться по естафетах. Стартує учень Тернопільського технічного ліцею, 16-річний Степан Жигринюк. Я був першим із наших учасників. Я стартував з старту і складав патрони в магазин. 30 патронів, ну час хто як може. Ну, секунд 30. Наступний етап – це збір і розбір автомата Калашникова. Розбирає АК-47 учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Олександр Стець. Розбирав і збирав автомат, і треба було донести своєму однокласнику автомат. Та вдалося розібрати і зібрати досить швидко, ну, не очікував такий результат. Думаю, десь 17 секунд розібрав і збирав. В естафеті учасники біжать 1 кілометр, передають автомат своїй команді. Метає гранату на влучність 11-класник 24-ї школи Павло Малінович. Я метнув гранату на нуль, це найкращий показник. Після відбувається стрільби з пневматичної гвинтівки. Далі учасники змагань мають на швидкість перенести 10-кілограмовий ящик із боєприпасами. Завдання виконує 15-річний учень 23-ї школи Арсен Козак. Принесення ящика з патронами, вага ящика десь 10 кілограм, метрів 100 десь. Я передав автомат і він виконав завдання визначення азимуту. Це етап з визначення магнітного азимуту, на якому визначають дистанцію до певного предмету. Завдання дає на цій точці суддя Володимир Воробій. На даній точці визначають азимут магнітний на вказаний місцевий предмет. Місцеві предмети – це все, ну починається, ліхтар, будка, камінь, ліхтар і ліхтар. Похибки є від 3 до 15. Перед фінішом завдання – винести травмованого із радіаційного зараження. Долає дистанцію учениця 3-ї школи Мар'яна Коростіль. Ми вдівали автомат, правильно, потім вдівали противогази, потім бігли в зону зараження і надівали на дівчинку противогаз. І, відповідно, правильно її мали принести в зону там, де немає зараження. Саме знати треба, як вдівати противогаз, через те, що зараження – це небезпечна штука. І потрібно його правильно надіти, потрібно правильно допомогти своїй людині, яка потерпіла, наприклад, не може сама надіти його. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.